Чи можуть викликати мікроелементи негативну дію і які мікроелементи краще по складу? Дізнайтесь у цьому відео. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я засновник групи компанії Grovex, а ви на каналі Grovex Market. Це канал, де ми швидко, оперативно зі складу записуємо відоси про ці всі інструменти отримання врожаю, адже всі гербіциди, фунгіциди, мікродобрива і насіння – це ваші інструменти отримання врожаю. От. Ці всі відео на каналі, як правило, відповіді на ваші запитання. От, ютубчик Grovex Market, попередній відос, тітон кукурудза цинк чи тітон кукурудза. Олександр Музика написав, доброго дня, при плановій врожайності достатньо літри і говорите, що більше не треба для економії препарату, чи доза більша може зашкодити кукурузі? Не для економії препарату. Елементи розраховуються для забезпечення планового врожаю. От. Відповідно, коли я кажу, що достатньо буде літри, да, я одразу вже кажу, що до 7 тонн планової врожайності. Якщо планова врожайність більша, то ну, відповідно треба більше елементів. Да, тут це проста математика, я б сказав, проста агрономічна математика. От. І друге питання. Якщо я вніс 1,6 літра в бакові суміші з гербіцидом в фазі 3-4 листочка, то що ще можна додати? Олександр, якщо ви вже внесли з гербіцидом, чого я робити не рекомендую, то ну, ви вже внесли. Да? І знову ж таки повертаємося до питання, яка власне планова урожайність. Да? Відповідно, якщо у вас планова урожайність більше 7 тонн, да, то треба ще додати. Але з гербіцидами, будь ласка, не вносьте підживлення. Це неправильно. Добрий день. Помахайте ручкою і попадете в відос. Клієнти приїхали по товар. Так. Все по-живому, все по-настоящему. Сразу же следующее питання від Богдана ББ 10 годин тому. Таких різних мікроелементів є дуже велика кількість, от якби ви проаналізували їх по відсотковому вмісту різних речовин. Богдан, я саме через те їх і рекомендую, да? Ну, ми там говорили про тітон кукуруза цинк, да? Там тітон кукуруза, ну де вони, от. Тон кукуруза, да? Тому що я вже проаналізував склад інших елементів від інших виробників і співставив їхню ціну за літр і склад елементів за літр, через то, власне, їх вам і вже рекомендую. Тобто я цю роботу вже провів. От. Якщо вам цікаво, можете співставляти це самостійно і потім рахувати, скільки виходить вартість на гектар або вартість одиниці кожного елемента. Це все дуже просто рахується. Якщо треба, напишіть в коментах, що покажіть нам таблички, покажіть, як це рахується. Зробимо окремий випуск про це на основному каналі на Grovex. От. Велике дякую, що пишете свої коменти, велике дякую, що ставите лайки і ділитесь нашими відосами з друзями. Ви класні. Підпишіться на цей канал, це новий канал, тому що я бачу, що в основному люди не підписані. От. І будете отримувати свіженьку, актуальну інформацію зразу по сезону про всі інструменти отримання врожаю. Велике вам дякую і хай пробуде з вами врожай!